Мої вітання в ефірі «Гість міста» на Центральному. З 9 по 12 серпня у Львові проходив міжнародний фестиваль українського танцю і культури. Серед безлічі презентованих на ньому міст, держав і, звісно ж, колективів, Полтаву презентував пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава» з програмою «Сорочинський ярмарок». Як це все було, на власні очі бачив, і сьогодні нам розповість директор Полтавської філармонії Олег Тищик. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олег, розкажіть, чим унікальний був цей фестиваль, і чи дійсно все було так масштабно, як ми з вами говорили перед ефіром? Які країни, які міста, які колективи були представлені, і чим особисто вас він вразив? Ну, хочеться сказати про фестиваль. Він, до речі, проводиться вже вчетверте. Тільки позитив. Позитив не тільки того, що ми там виступали. Це дуже приємно. Але хочеться відмітити організаторів за детальне планування, детальне продумання, чітке планування. Абсолютно це дуже підкупило, тим більше мене як керівника, який знає, наскільки це тяжко організовувати. І підкупило те масштаби проведення. Тому що фестиваль і участь наша в ньому продумувалися ще десь з березня місяця. І організатори фестивалю – це міжнародний проєкт, тому що президент фестивалю – це Вінсент Ріс, він уродженець Канади. Вони виграли грант в Українського культурного фонду, це досить нелегко, але це знаковий проєкт, і я думаю, що там підтримують іменно важливі проєкти. Щодо учасників і проведення і міст, і локації, які там були. Це були в основному колективи Канади, це були колективи і Барвінок з Бразилії. Це хоровий і танцювальний колектив, який приїхав за власний кошт. Це також дуже нелегко в їх час, і вони самі казали, що ми повинні заробити були, щоб приїхати. Це були Аркан Торонто, Канада, це Тризуб Калгарі, Канада, це були Зірка, Манітоба, Канада, це були Веселка, Британська Колумбія, Канада і інші колективи. Тобто це все колективи, в принципі, основний кістяк, який складають вихідці і емігранти з України. Це вже друге, третє покоління, четверте покоління, але цікаво те, що майже всі вони розмовляли українською мовою. І плюс доєднання до того, що в складі їх колективів були корінні канадійці, ну як корінними ми назвати не можна, тому що вони вже туди приїхали також гостями, але канадійці, які також зацікавила українська культура, український танець, це на першому місці, тому що танцювальний це був фестиваль, і які живуть тепер нашим життям, які полюбили нашу культуру, і в принципі це міст між країнами, і міст між тою самою Бразилією також, де є бразильці, вихідці, розумієте? Було цікаво спостерігати, коли виходить танцор, або там хоровий співак, а він темненький такий, він, в нього там є притаманне забарвлення шкіри, і асиміляція певна була, і були бразильці, які по крові вже були, ті, розумієте, і це приємно. Але презентували вони українську культуру, так? Вони тільки українські танці танцювали. А ми вже, як, організатори кожен рік проведення фестивалю, вони вибирають якийсь певний український колектив з регіону. Переважно в випадках це була західна частина. Це були Львів, це були Франківськ, це була Буковина. І цього разу вони зосередили, в принципі, на Полтаві, на центральному регіоні. Хочу зазначити, що в нас неформальна співпраця була певна вже з канадською стороною, тому що 3 роки підряд приїжджали до нас здобувачі, як я можу так їх назвати. Це люди, які цікавляться, вони беруть відпустку на своєму місці основної роботи. Вони приїжджають, як студенти, вони приїжджають і вони були в нас тиждень, 2 тижні, 3 тижні на репетиціях колектив. Вони заходили в балет, вони кажуть, ми вам не будемо мішати, чи можна? Ну, ми дозволяємо, ну, ми ж не будемо говорити, що ні. І вони там паралельно з нашим балетом відпрацьовували танці, вони вчили центральний регіон цей танці, тому що танці відрізняються своїм колоритом, своїм наповненням, навіть деякі рухи відрізняються, хоча вони повинні однаково бути, але вони відрізняються в певному місці виконання. І от у нас така співпраця переросла в те, що вони кажуть, запросили нас господарями свята.
Ми, як господарі свята у Львові, Полтава приїхала і спеціально ми приготували для цього програму «Сорочинський ярмарок». Цікава програма з участю нашого пісенно-танцювального ансамблю «Полтава», повністю всім складом, всіх, кого можна, ми було брали, тому що насичена програма, насичене дійство. Це був і хор, це був оркестр на задній лінії, який підтримував нас, це був балет безпосередньо, і основна роль виконувала, тому що це танцювальний фестиваль. І ми презентували цю програму, допомагала нам цьому Оксана Іноземцева, допомагала на цьому заслужена артистка України Наталія Іванченко, яку всі знають і чули по гумористичним нашим програмам і по серйозним програмам. Тобто такий получився така цікава участь наша. Ніби приїхали в гості, але ми заправляли всім і від нас відштовхувалися. Щодо наповнення самого фестивалю, дуже цікаво було. Дуже нелегко було працювати, тому що ми 4 дні там були і 4 дні були завантажені. Тобто настільки продумано було організаторами, що не було, в принципі, і вільної хвилинки, але було дуже цікаво. Перший день ми презентували свою програму господарську таку, повністю це була окремо, де були запрошені всі колективи, де були запрошені всі жителі Львову. Тобто дуже медіа гарна підтримка була. А де відбувалися, власне, самі виступи? В будинках культури виступ цей перший основний відбувався. На другий день відбувалося дуже цікаве семінарське заняття. Тобто Полтавська філармонія, хореографи окремо в двох кімнатах працювали з хореографами і з танцюристами всіх колективів. Тобто ми показували своє вміння, вони відпрацьовували певні рухи, певні танці, і це був такий обмін. Це дуже позитивно, і в принципі, фестиваль, я б, мабуть, відмітив основне в цьому, що є обмін досвідом, обмін думками, тому що коли ми навчали, то ми і самі навчалися певним речам. І водночас проходив хоровий семінар. Колектив з Бразилії «Барвінок», також з нашим ансамблем «Полтава», вони вивчали наших пісень. Ми дійшли згоди до того, що вони хотіли вивчити нашу українську, центральну українську пісню, полтавську. Ми презентували полтавські галушки, як не найкраще відкриває нашу полтавську душу. І завчасно були роздані слова, текст, ноти. Вони прийшли готові вже, підготовлені абсолютно. І було цікаво спостерігати мені ще в тому плані, тому що я ще акомпонував, так прийшло ще на інструменті, на баяні. І наблюдав над цим дійством, спостерігав, як вони розучили кожен голос, як вони працювали, як була перед цим розспівка. Вони вхватали це як губка повністю, все кожну нотку, як працює, як керівник Федір Іванович Кривенко, як він доносить це. Ну, пісня вивчена була бездоганно, майже, ну, наскільки, якщо акцент не враховувати, акцент присутній. І вивчили ще «Реве та стогне», тому що нас була загальна, на третій день нас була загальна хода. Піша хода від оперного театру, всі учасники, а це дуже багато, це масове дійство, там нас фотографували, там знімали, це було в медіа такий прорив, такий, що в Львові вони бували, вони знають, як це. Це була бомба, цікава, коли декілька сот чоловік йде і до пам'ятника Шевченко покладання квітів, квіти, всі в костюмах, все яскраво, нарядно. І тут в кінці вже ця загальна маса, можливо, 400-500 чоловік. Можливо, і вони співають «Рве та стогне, Дніпр широкий». Я розповідаю, мене мурашки по шкірі йдуть, тому що це було настільки, знаєте, не награно, а від щирого серця. І коли дійсно вони переживають за долю України, ті люди. Вони говорять, вони кажуть, вони відслідковують події, які в нас відбуваються. І дякую, що можливість була така попасти і спілкуватися з тими людьми. А скільки колективів? Їх можна порахувати? Взагалі було представлено на цьому фестивалі? І крім Канади, Бразилії? Український колектив фрагментально приймав участь, фрагментально. То була верховина місто Львів. Ну, так. А в принципі ми були, представляли в основному. В основному це Полтавська обласна філармонія, місто Полтава. Угу. Тримали кулаки за Україну. Що особисто для себе ви взяли з цього фестивалю? Чому вдалося там повчитися? І чим він вам запам'ятається? Живе спілкування з людьми. Живе спілкування з тими поколіннями, які вже живуть, скажімо так, на чужині, але тримають українську культуру і танець в серці. Деякі закидають, знаєте, от добре жити там, а жили б тут краще і міняли щось тут. Ви знаєте, кожна своя роль відіграє, і вони відіграють дуже велику роль в популяризації України там.
Тому що настільки, я хочу сказати, ще за рівень виконання. Раніше от ми спілкувалися із Вінсентом, який очолює цей фестиваль, і з Кирилом Казачуком, який також виконавчий директор в цього фестивалю, який дуже багато зусиль приклали до цього. І Любов Галась, яка координатор проєкту також. Вони говорили таке, діаспорні колективи, ці, що працюють там, за кордоном, вони раніше брали емоціями. Емоції в них були зашкалі, вони цим брали так до уваги і розтоплювали наші серця. Хоча технічно вони були слабі. На даний час, за рахунок того, що вони їдуть по Україні, вони беруть уроки, вони працюють, вони займаються активно технічним питанням. То те, що я бачив, наприклад, мене дуже вразив тризуб з Калгарі. Вийшло, я не знаю, там безліч тих пар. Там вся сцена оперного театру, до речі, заключний концерт був в оперному театрі. Вся сцена була усіяна цими парами. То я скажу, що варто тепер дивитися на рівень виконання їх. Тому що настільки... Навіщо це їм? Навіщо відточувати? Я думаю, що це все-таки люди прагнуть до якоїсь бездоганності. Все-таки вони тягнуться за рівнем українським, mm-hmm. тому що вони бачили, що тут є рівень. Вони весь час їдуть, і нарешті вони досягають певних таких дуже позитивних результатів. Я дивився, і мені дуже вони імпонували. Дуже імпонували, і це дуже такий сильний колектив. Навіть не побоюсь сказати, що вони в ряд стоять з нашими професійними колективами. І ми для себе теж певні висновки робимо. По емоційності виконання ми вже працюємо з своїми артистами, тому що це обмін, ми щось повинні вчитися і мусимо вчитися теж всьому. Дуже, до речі, були гарно представлені і локації виступів фестивалі. Той, що казав, що наш концерт був заключений в оперному театрі, була ще дуже гарна локація. В Львові є Шевченківський гай. Аналог, співоче поле наше. Але, на жаль, воно в нас занедбане, забите все, вбите, і співочого поля в нас фактично немає. А там все це збережене. Там є збережені локації старої церкви їхнього регіону, там хати є, такі як аналог Пирогова київського. І оця величезна територія цього гаю, і вона, в принципі, вона облюбована. Облюбована, там є доріжки, там все чисто, там і там люди ходять, там туди є доступ. І ми одна з локацій там виступали також. Був змішаний концерт. Там було у нас 15 хвилин, тому що дуже тяжко було вихватити ті хвилини ще, тому що інші ж є. Так. Є ж люди, які приїхали за тисячі кілометрів показати. Тобто дуже багато цікавого. І я скажу, що цей обмін душевний. Наші артисти, я замічав, дивився. Вони віддавалися повністю свою енергію. Я ж знаю, коли вона наповнена, а коли, мабуть, не наповнена, воно видно. То там абсолютно кожен який концерт, який виступ, абсолютно на 250%, на 300%. Але чи маєте ви якісь вже плани на наступний рік, на наступний фестиваль, чи отримали запрошення? Ну, я думаю, що організатори вже працюють над цим ділом. І я думаю, що ми також будемо якусь роль відігравати в цьому ділі. Дамо, ясно, що якимсь ще українському колективу, але і будемо також співпрацьовувати з цими, тому що це дуже позитивний результат. Хотів би сказати, що департамент управління культури також долучився до поїздки, тому що певні кошти перерахували вони нам, організатори, певні кошти і департамент управління культури, туризму, за що вдячний. І ця вдяка переростає в таку чудову відзнаку, хочу показати, від організаторів, яку, в принципі, ми заслужили, і не побоюсь цього слова сказати, ми гордимося тим, що ми частинку тепла долучили до того всього. Дуже сподобалося, і артисти в захваті. Ну, то, що саме місто Львів, воно романтичне. Так. Воно, там, напевне, інакше не буває. Воно сприяє творчості, тому що там йдеш, там і грає, там співають, там виставка, там ще щось іде, і причому дуже якісно. І ми зарядилися енергією в тому місті. Дуже вам дякую за розмову. Я нагадую, гостем нашої студії сьогодні був директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик. І ми говорили про міжнародний фестиваль українського танцю і культури, який проходив у Львові з 9 по 12 серпня. Я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі Центрального.